є кулуарним бригуном, тому що є кримінальне провадження, 364-та, час пеш, 367-та, 365-та. Віктор Петрович, я офіційно на камері при громаді кажу вам, ви брутальний бригун. Хорошо, ми зустрілися з вами в суді. А тепер я звертаюся до вас. Шановні колеги, шановні друзі, якщо я ще раз почую образу на адресу тих людей, які сидять в залі, я буду прибрати міліцію вивезти з залу. Правильно! І в мене є питання до міліції зараз. За те, що є такі образи, виведіть, будь ласка, цю чоловіка з залу. Правильно! Вибирайте слова, відповідайте на свої слова. Демократія є демократія, це право народу. А не право ображати і принижувати інших людей. Ми не доводимо слух прокурорів. У мене є доказ. У мене є доказ. І повинна бути відповідна присуда. Я сказав, виведіть все, що ви казали. Де міліція? Депутати і обласна рада повинні працювати конструктивно. Конструктивно. А не повинні бути такі голі образи. Це не голі образи. Петро Васильович, це не голі образи. Виніть, будь ласка, з вами.